Українське телебачення на тимчасово окупованих територіях Запорізької області. В Україні запрацював державний цифровий мультиплекс «MX7», розповів директор обласного департаменту культури та інформаційної політики Владислав Мороко. За його словами, мережа працює як на аналогових, так і цифрових приймачах і покриватиме мовлення понад 90% території країни. Пакет з 9 телеканалами доступний для глядачів безкоштовно у тестовому режимі. Було розроблено план по дорожня карта по відновленню українського мовлення на всій території Запорізької області. Вже в тестовому режимі нам повідомляють, приймається воно і в Васильівському районі, в районі Скеляк, і добиває до Бурчака, того ж самого Васильівського району. Це лише початок. З часом буде збільшуватися потужність, над цим працює вже в усій державі. І відповідно ми з просуванням фронту будемо просувати і наше телебачення, і наше радіомовлення. Нині у Запорізькій області встановлені дві антени, зона покриття яких становить понад 50 кілометрів, розповідає провідний інженер засобів радіо та телебачення, концерну радіомовлення, радіозв'язку та телебачення Петро Артюх. Аби підключитись до MX7, потрібно на телевізорі або цифровому приймачі зайти в меню, далі – в налаштування. Є автоматичний пошук. Заходимо сюди і проводимо пересканування телевізійних програм. В автоматичному режимі тюнер просканує діапазони всі прийому і знайде програми. В даному випадку ми бачимо, він вже знайшов 9 програм мовлення на 10-му каналі телевізійного метрового діапазону.